За усю півторастолітню історію казарма, що по вулиці Кавалерійській, жодного разу не змінювала свого призначення. Тут завжди дислокувались військові. Будувалось приміщення у середині 19 століття для розташування штабу військових поселень. Згодом його передали під Єлисаветградське кавалерійське училище, одне з найпотужніших у тодішній Російській імперії. Взагалі таких училищ в імперії всього було три. І Єлисаветградське було найбільше з усіх, тому що да, було Твір. У Твері було кавалерійське училище, було в Петербурзі Миколаївське кавалерійське училище, ну, яке готувало ну, в основному еліту, гвардії, і Єлисаветградське. Єлисаветградське училище мало 300 янкирів навчалося одночасно. В часи революції та нетривалого гетьманату тут так само продовжили навчати майбутніх військових. Під час Другої світової у стінах казарми дислокувалась німецька армія. А у післявоєнні роки тут розмістилась спочатку повітряно-десантна дивізія, потім 159-та ракетна бригада і врешті-решт 9-та бригада спецпризначення. У 70-х її командиром був Василь Єфіменко. Каже, його частина, як і нинішні жителі казарми, військові 3-го полку показувала високі результати під час підготовки. Бригада була піднята по тривозі, 6 ешелонами перевезена в Капустин-Яр на полігон. За 5 суток провели учения с перемещением на 250 км с пуском 6 ракет. И этими же эшелонами вернулись обратно к Арату. Это все было проведено в течение 10 суток. За 10 суток. Вот это, по сути дела, было первое такое серьезное испытание в вооруженных силах. Возможности бригады. Вот бригада получила високу оцінку. 12 чоловік були награждені правительственними наградами. Вже за часів сучасної України на початку 2000-х казарма перейшла від 9-ї бригади до 3-го полку спецпризначення, який дислокується тут і донині. Насичена півторастолітня історія залишила свій відбиток на будівлі. Третій полк спецпризначення має більш ніж півстолітню історію. За його плечима бойові дії в Афганістані та захист українських домівок від російського агресора. Нині ж домівка самих спецпризначенців потребує підтримки. Мова йде про ось цю триповерхову будівлю віком у півтора століття. Нині її полк орендує у рятувальників. Ті пригадують, коли приміщення востаннє ремонтували. Ремонт тут не виконувався ще за часів, мабуть, Радянського Союзу, тому що будівлю вже близько 150 років, вона є пам'яткою архітектури державного значення і будівля, ну, самі розумієте, дуже занедбано вже стала в такому стані. Роботи з оновлення почали минулоріч з другого поверху приміщення. Протягом 2016 року до аварійно-рятувального загону надходила субвенція, значить, в розмірі 3 мільйона 633 тисячі гривень. На зазначені кошти було відремонтовано дах зазначеної будівлі, повністю стропильна система з заміною металочерепичної покриття. Крім цього, оновили вбиральню, замінили усі двері, електромережу та провели косметичний ремонт. Усе зроблене показують наочно. Пошкоблювано, тобто проводка змінена, тобто поли повністю накручені USB, покраска, полов. Вже у 2017-му замінили перекриття, провели утеплення та покращили протипожежний стан приміщення. Однак старання підрядників вже понівечені ось в цьому кабінеті. В кімнаті обвалилась стеля. Був проведений косметичний ремонт і в зв'язку з тим, що опалення залишилося старе, стався розрив і як наслідок затопило третій поверх і стеля обвалилася. Крім того, система не могла забезпечити нормальної температури взимку в приміщенні зі стінами заввишки 6 метрів. Однак вимуштровані військові не звикли жалітись на суворі умови. Як правило, це від 15 градусів, 14, 15, 16. Ну, у нас норма хоча б 18, але ну, військовослужбовці забезпечені спальниками, то, в принципі, скажімо так, під час несення служби, бойового чергування, суттєвих проблем не виникало. Не дивлячись на холоднечу взимку і все ще незавершений ремонт, спецпризначенці дивуються підтримці від держави. Адже раніше подібні побутові проблеми були вимушені вирішувати власними силами. Військовослужбовець відчуває турботу держави про себе і, відповідно, він викладається на службу. А в даному випадку, коли почався цей ремонт, то це було трошки незвично, так що от держава проявляє турботу. Реально, це вперше почалася війна, і це як наслідок, ну я не знаю, там
держава повернулася обличчям до Збройних сил. Також разом з підрядниками балансоутримувачі підрахували, що на заміну старих теплових комунікацій необхідно більше 2 мільйонів гривень. А щоб забезпечити утримання тепла та комфорт мешканцям казарми, ще більше 3,5 мільйонів. Приблизно 1,398 мільйона гривень. Це на додаткові роботи, а саме ремонт підлоги 3-го поверху, заміна електромережі 3-го поверху, також додатково встановлення душових кабін санвузла 3-го поверху та заміна вікон на металопластикові близько 2 мільйонів 282 тисячі гривень. Тож надзвичайники планують просити у обласних депутатів про підтримку вже найближчої сесії. Питання про фінансування ремонту в 3-му полку ініціюватиме обласна адміністрація. Вона займається питанням державної підтримки частини з моменту її передачі військовим рятувальниками у 2014 році. Щоб ми не поверталися кожного року, що потрібно зробити те чи іншу справу, ми безумовно, радячись із командиром 3-го полку спеціального призначення, з нашим героєм України Олександром Тріпаком, власне, прийшли до такої думки, що потрібно один раз уже зробити таким чином, щоб ця історична будівля була раз і назавжди придатна для експлуатації. Тож очільник області сподівається, що вже найближчої п'ятниці, коли відбудеться засідання сесії, політики приймуть позитивне для захисників рішення. В великій мірі буде вклад кожного, хто живе і працює в Кіровоградській області, адже ми платимо податки, а бюджет обласний. І кожен, хто живе і працює в Кіровоградській області, буде причетний до підтримки наших героїв, наших захисників. Тому, власне, я сподіваюся, що депутатський корпус і наші депутати будуть менше говорити про політику, а будуть, власне, дбати і про захист нашої країни, і про правильні господарські рішення, до чого я їх безумовно і закликаю. Підтримує ідею оновлення приміщення і колишній командир спецпризначенців Василь Єфіменко. З течением времени все рушиться, тим більше такі старі здания. Вот. А кроме того, вот эта смена дислокации частей, она приводит к тому, что многие начинают по-своему перестраивать, переделывать, на стены вешать там портреты, разные наглядные агитации и так далее. А это приводит к разрушению зданий. Військові сподіваються на підтримку політиків у відновленні казарми та мають ще чимало приміщень для ремонту. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, Володимир Волок. Погляд.